В окупованому Криму знову затримання і обшуки у кримських татар. Російські силовики на світанку вдерлися у помешкання двох активістів об'єднання «Кримська солідарність» у Бахчисарайському районі. В одному з будинків окупанти закрили трьох дітей. Батьків до них не пускали. Туди підігнали автозаки і звезли спецпризначенців. На підтримку активістів прибули місцеві жителі. Російські ЗМІ пишуть, що двоє затриманих кримських татар нібито причетні до забороненої окупаційною владою організації «Хізбут Тахрір». Злочинні дії російських силовиків у Криму вже засудили в українському МЗС. Там заявили, що апелюватимуть до міжнародних судів.